Туя колоновидна, сосна, ялина, горіх чорний, клен, явір, дуб червоний та дуб черешатий. Саджанцями таких дерев поповнився Ставищенський парк. У понеділок, 11 квітня, тут ще з самого рання трудилися працівники лісу на чолі з головним лісничим Володимиром Курку. Зокрема, на території паркової зони невдовзі мають висадити дещо ексклюзивні для нашої місцевості рослини, поділився Володимир Йосипович. Це гінгго, подекуди висадять горобину, буде тут і сосна кримка. Якщо взяти з історії, от ініціаторами цього всього, щоб навести у парку порядок, щоб замінити дерева, почистити його, повигрібати все, було Ставищенське лісництво. На сьогодні ми бачимо прекрасний вхід, от, який ми зеленили, який відповідно привели до порядку. От, і сьогодні ми бачимо вже тут ми своїми людьми з лісової охорони вийшли сьогодні, тому що час уходить, і коли будуть акції там державного рівня, чекати ми не будемо, от, тому що час уходить. Ми максимум сьогодні поміняємо дерев, підсадимо де що можна, де що посохло, пропало. І моє бачення, тільки що ми спілкувалися із селищним головою, щоб продовжити наводити порядок, провести рубки там, де ще не проводилися рубки. Ви самі бачите, що дуже багато дерев з омелою, дуже багато дерев, потім сухостійні дерева стоять, їх треба прибрати, садити. Парк, він вже, скажімо, в віці старості, і його потихеньку треба поновлювати, оновлювати і доглядати. Щороку працівники лісу висаджують молоді дерева, щоб територія парку була зоною відпочинку і тішила погляд. Але без випадків вандалізму у цій справі не обходиться. Щораз знаходиться той, хто за кілька хвилин зведе працю людей на нівець. Ми сьогодні привикли на всіх нарадах, на всіх зборищах. От там потрібно там зробити, там потрібно от тільки, щоб робив хтось, а хтось керував. Якщо на запитання, що ти особисто зробив, то, як правило, нічого не зробив. Оце ми маємо сьогодні виховання дітей, якість того виховання. І людина прийшла, зламила верха кинула біля цієї сосни і пішла далі, зламила другого верха. Розумієте? Так само туї поламали, в тому році поламали туї. Для того, щоб весняна робота не була марною, із цих ще маленьких саджанців виросли справжні велетні, потрібно не один рік росту рослини. І, звичайно, на початкових його стадіях догляд і полив, ділиться майстер лісу Тарас Швець. Ну, те, що ми зробили вже сьогодні, вже вона не марна робота, але для того, щоб воно мало достойний вид і прижилося гарно, потрібно поливати обільне полив, по відру хоча б під кожний кущик, під кожне деревце, що ми посадили раз в тиждень хоча б. На мою думку, все буде добре. Участь у роботі з благоустрою місцевого парку взяли більше 10 працівників лісового господарства. Автомобіль для підвезення води для поливу забезпечило житлово-комунальне господарство. Долучилися до роботи з благоустрою голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич та селищний голова Володимир Кошинський. Ну, сьогодні на території нашого місцевого парку проводяться благоустрій даного парку, проводиться заміна і висадка дерев, як ми бачимо, за сприянням нашого Ставищенського лісничейства. І сьогодні було оголошено про те, що в районі буде 23 квітня проведений суботник «Зроби країну чистою» з лозунгом та «Посади відповідно дерево». Прошу всіх жителів Ставищенського району долучитися до цієї акції і взяти активну участь у даному заході, тому що ми маємо зробити Ставищенський край чистішим, благоустрій належним і відповідно провести висадку нових дерев для того, щоб нащадки, які мають проживати на території нашого району, побачили, що ми започаткували. З такими лозунгами маємо працювати. Завдяки нашому Володимиру Йосиповичу, нашому головному лісникові, ми проводимо посадку дерев. Звичайно, як він зауважив, на те, що потрібно за ними доглядати цілий рік. Дуже багато дерев, які садилися минулий рік, вони всохли,
тому потрібно, звичайно, їх поливати. Звертати увагу на те, щоб ціле літо, коли особливо засушливий рік, звертати увагу на полив цих дерев.